12:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. П'ятий день поспіль в Україні виявляють понад 1000 нових хворих на коронавірус. За минулу добу 1112 випадків. Одужало 235 людей, померло 16 українців. Лідером у цій сумній статистиці залишається Львівщина. Напередодні виявили 112 інфікованих. Загалом в області вже майже 10 тисяч хворих. На другому місці за кількістю недужих – столиця. В Києві напередодні виявили 110 заражених. Від початку пандемії майже 8,5 тисяч. Понад 6 тисяч інфікованих на Рівненщині та Буковині. Найбільше за минулу добу нових хворих на Івано-Франківщині – 115 людей. За добу в Україні зробили 16 637 ПЛР та ІФА-тестів. В МОЗі вкотре закликають українців дотримуватися правил безпеки. Звертаюсь до вас заради вашого здоров'я, заради здоров'я і життя ваших близьких. Користуйтеся всіма рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я. За цими рекомендаціями стоїть не просто чиновник Степанов, який вигадав ці рекомендації. Це наші фахівці, наші спеціалісти, які рекомендують, як саме себе поводити. Кількість хворих на ковід у світі перевищила 18 мільйонів. Померли понад 688 тисяч. Одужали понад 11 мільйонів. Найбільше інфікованих у США. Німеччина почала безкоштовне тестування на ковід в аеропортах. Вирішили, це допоможе уникнути нового спалаху, адже багато людей повертаються із відпусток. Швейцарія визначила головні джерела зараження – це розважальні і заклади харчування. Федеральне управління охорони здоров'я провело дослідження. 42% нових випадків протягом останніх кількох тижнів виявили у нічних клубах, а 27% – у барах і ресторанах. Для порівняння, від медичного персоналу заразилися 8% пацієнтів. Представники ВООЗ заявили, пандемія коронавірусу буде тривалою, тож варто мобілізувати сили. Наслідки цієї пандемії будемо відчувати ще десятиліттями. Багато країн вважали, що вони подолали найгірше, але зараз борються з новими спалахами. Над розробкою вакцини працюють рекордно швидкими темпами. Та ми маємо навчитися жити з вірусом і боротися усіма можливими засобами. Доба на сході минула неспокійно. Проросійські бойовики не дотримувалися тиші і тричі відкривали вогонь. Напередодні ввечері зі стрілецької зброї гатили поблизу Пісків. Українські воїни на провокації не піддалися, вогонь не відкривали. Втрат немає, але двоє наших захисників травмовані. Один воїн дістав осколкові поранення, зачепивши ногою невідомий вибуховий пристрій, а інший травмував руку на одному із опорних пунктів. Обоє військових у лікарні. Від початку цієї доби ворожих атак не було. Бойовики у російської приватної військової компанії «Вагнера», затриманих у Мінську цього тижня, взяли під варту. Такий запобіжний захід обрала прокуратура Білорусі для 33 найманців. Половина із них воювали на Донбасі на боці терористів. Нині тривають слідчі дії, затриманих допитують у присутності адвокатів. Голова слідчого комітету Білорусі заявив, затримані дають суперечливі свідчення. Тим часом Київ вимагатиме від білоруських спецслужб передачі Україні щонайменше 14 вагнерівців, тих, які воювали на Донбасі проти українських бійців. Документи на екстрадицію вже готують в СБУ та Офісі Генпрокурора. Хвиля акції солідарності з протестами у Хабаровську прокотилася російськими містами. Без арештів не минулося. Затримали 70 людей, найбільше у Санкт-Петербурзі. Правозахисники у соцмережах розповіли, серед затриманих у Казані – 7-річна дитина. Наймасовіша акція відбулася у Хабаровську. Учасники вигукували «Ганьба» і «Путіна у відставку». Протести в місті тривають вже майже місяць. Причиною обурення стало затримання популярного у Хабаровському краї губернатора Сергія Фургала. Його звинуватили у двох вбивствах і замаху на вбивство 15-річної давнини. Примусову евакуацію через лісові пожежі оголосили у Каліфорнії. Понад 8 тисяч людей змушені покинути свої домівки. Двох жителів ледь встигли врятувати із охопленого вогнем будинку. В регіон направили десятки пожежних бригад, та дістатися осередків займання у гірській місцевості важко. Вогонь охопив вже 5 тисяч гектарів лісу.
Пропусти швидку, врятуй життя. В українських містах тривають профілактичні заходи під назвою «Увага! Спецсигнал». Патрульна поліція перевіряє, як водії пропускають машини швидкої та пожежної і нагадує, наскільки це важливо. Бо поки медики стоять у заторі через неуважних чи нахабних водіїв, десь на порятунок чекає пацієнт. У Черкасах у рейд із правоохоронцями вирушили і наші журналісти. Хорошо розв'язується. Так і повинно бути. Поступатися дорогою швидкій і пожежній за кордоном – суворе правило, яке на українських шляхах часто ігнорують. Разом зі швидкою перевіряємо, як черкаські автомобілісти реагують на спецтранспорт. За правилами, водій, коли чує сирени і бачить проблискові маячки спецавтівки, повинен поступитися дорогою. Дякувати Богу, потихеньку наші водії також вже навчилися цьому правилам. І дуже невелика частина, яка не поступається, вони інколи дуже сильно заважають безпосередньо проходженню на термінові виклики, на дорожньо-транспортні пригоди і так далі. Ось, будь ласка, прямо зараз. За перші 15 хвилин патрульні зупиняють першу порушницю. Жінка визнає, що була неуважною і обіцяє виправитись. А цього водія зупинили у центрі міста. Тут завжди жвавий рух. Ви як виїжджаєте на головну дорогу, дивитеся по сторонам? Направо глянули? Ви бачили швидка медична допомога? Швидку не помітив, зізнається водій. Каже, гучно лунала музика. Я виїжджаю, тут різко, внезапно, ззаді виявляється скора. Я іспугався, я аж дернувся отак, от, тому що я не знав, що произошло. Стали тут моментально вже поліція. Я не согласен, це якась провокація. Всі порушення патрульні фільмують і демонструють водіям. Цьому винесли постанову зі штрафом у 510 гривень. Якщо водій не погоджується з правопорушенням, якщо водій, так скажемо, впирається, але є наявні докази правопорушення, тоді його притягуємо до адміністративної відповідальності. В іншому випадку, якщо водій знову ж таки розкається, якщо водій проявляє розуміння, то йому можемо зробити попередження. 8 хвилин містом, 20 за ним. За такий час швидка має дістатися до хворого чи місця ДТП вільною дорогою. Часто неуважність водіїв забирає у медиків дорогоцінний час. Закриті вікна, радіо слухає, він не бачить нічого, ззаді їдеш. Або по телефону розмовляє, це його відвлікає, і він, як говориться, він би пропустив, але він просто не бачить, він своїм зайнят. Час у заторах і необачність водіїв можуть коштувати комусь життя, кажуть медики. Це дуже страшно. Це ж, во-первых, життя бригади, якщо є пацієнт, життя пацієнта, це життя того чоловіка, який не пропускає. Такі рейди проводять, аби нагадати учасникам дорожнього руху, що спецтранспорт необхідно пропускати. Він поспішає туди, де комусь потрібен порятунок. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, «Факти», ICTV. До кінця літа менше місяця, та багато хто цьогоріч його взагалі не відчув. Через карантин люди лишилися без відпусток, хтось відклав відпочинок до кращих часів, аби не ризикувати. Діти не поїхали у табори. Але давайте шукати плюси. Цього року ми, як ніколи, можемо насолодитися внутрішнім туризмом, побачити незнані куточки України, ретельно вивчити свій регіон і більше часу провести із родиною, нехай просто в парку чи на дачі. Наше з вами карантинне літо аналізувала Ольга Чайко. Не Туреччина чи Мальдіви, а шикарний відпочинок у власній країні, іноді на дачі. Щоб так поголівно, такого що в Україні, що в світі ще не було. Віктор із родиною зазвичай улітку подорожує світом. Відпочивали в Ізраїлі, були в Єгипті теж, в Йорданії. Ну і звісно, зараз тепер з карантином немає такої можливості. Не ризикнув? Ні, не хочемо ризикувати, троє маленьких дітей. Та цьогоріч не ризикнув їхати навіть у Одесу, тож у відпустку бавить дітей на пляжі під Києвом. Хоч за вхід тут і треба платити, та нарешті економить. У Одесі на пляжах не проштовхнутися. Туристи цьогоріч не їдуть надовго і не смітять грошима. Селяться скоріш у квартирах по 500 гривень за ніч, аніж у дорогих готелях. Ті завантажені відсотків на 40. Іноземних гостей немає, внутрішні туристи теж приїжджають тільки на вихідні або праздники. Пляжні готелі загружені добре і постійно. Городські готелі дорогі, загружені плохо. Власники не ризикують знижувати ціни, сподіваючись заробити хоч так. А збитки рахуватимуть вже восени.
Аналогічна ситуація у Запорізькій області. Бази відпочинку тут відкрилися у середині червня. На сьогоднішній день загрузка нас ставляє практично 90%. Три тижні ми втратили цього сезону, але, тим не менше, зараз працюємо, так сказати, з повною віддачею, наверстуємо випущення. А от табори від початку літа зависли. Я готова ігрові площадки, спортивні поля. У таборі «Прометей» щороку близько тисячі дітей з реабілітаційних центрів усієї країни. Напередодні цього сезону держконтракти уклали, та карантин поставив роботу на довгу паузу. Виграний тендер був на Дніпропетровськ, Маріуполь. Ну, все ж поки ніяк і нічого. Якщо нам дозволять в сентябрі ще, ми готові працювати і в сентябрі. У сусідній Меотіді теж відпочивають пільговики. Цьогоріч чекали до 2000 людей. Тепер встигнуть прийняти чи не третину, а це втрати на сотні тисяч гривень. По статистиці, в Запорізькій області приблизно 40% дітей – це діти льготних категорій. Зараз виходить так, що всі ці діти в місті, вони предоставлені самі собі. Збитки і у закладів культури. Мало того, що їм урізали фінансування, столичному мистецькому арсеналу його зменшили цьогоріч на 20%, так ще й карантин. Ми десь недоотримали близько 6 мільйонів доходу за цей час карантинний, оскільки карантинні обмеження, вони змусили нас припинити повністю публічну діяльність. Ми змушені були перенести одну з найочікуваніших, по суті, найбільших проєктів наших – це є міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал». Нині тут нелюдно, хоча експозиція – одна із найсильніших з часу відкриття закладу. Виставка «Відбиток» – це українська графіка за останні 110 років. Карантин мало не відправив коту під хвіст. 2 роки роботи мистецького арсеналу. Саме стільки готували цю унікальну виставку. Вона мала відкритися ще у березні, однак відкриття довелося переносити. Виставка переносилася 3 рази, і роботи, а ви уявляєте, який це просто величезний пласт, це все переносилося у фондосховище. Та ближче до кінця літа люди нарешті дорвалися до мистецтва. Серед поціновувачів – Марія та Андрій. Вони нещодавно переїхали з Одеси до столиці і кажуть, обмеження більше у людській голові, аніж у реаліях. Останні 7 років працюю з дому, тому для мене помінялася локація. Київ – дуже гарний, літо в Києві – це класно, але я не дуже страждаю від обмежень. Те, що згаяли за 2 перші літні місяці, українці сподіваються надолужити вже у серпні. Принаймні, вже навчилися радіти тому, що мають. Ольга Чайко, Андрій Почтєв, Назар Бурхан, Факти, ICTV. Серіал «Чорнобиль» здобув головні нагороди британської кіноакадемії «BAFTA». Критики визнали стрічку найкращим міні-серіалом року. Загалом вона зібрала 9 із 14 бронзових масок. Зокрема, за найкращу операторську роботу і світло, найкращі декорації, звуки, монтаж. А британський актор Джаред Харріс, який зіграв у серіалі головного героя, отримав премію «Найкраща чоловіча роль». Прем'єра історичної драми відбулася навесні 2019-го. Події розгортаються після вибуху реактора на Чорнобильській атомній електростанції. Найбільшої техногенної катастрофи в світовій історії. На цьому все. Підсумки дня о 18:45. До зустрічі. Гарного дня.